А ми продовжуємо наш ефір, і поруч з нами вже сидить гість. Це Пашнів Роман, голова громадської організації «Інтелект». Вітаємо вас. Доброго ранку, Романе. Дякую, що завітали. Сьогодні наш ефір присвячений темі людей похилого віку. Я знаю, що ви безпосередньо маєте до цього відношення, і про це сьогодні ми будемо з вами говорити. Ми вас представили як голову громадської організації «Інтелект». Розкажіть, хто ви і що це за громадська організація, історію її створення? Ну, по-перше, я хочу привітати усіх людей поважного віку з їхнім міжнародним днем, тому що вони заслуговують на це, і мені насправді хотілося, щоб ми частіше про них згадували не лише 1 жовтня, раз на рік, як це буває дуже часто, але майже щодня, тоді, коли їм потрібна ця увага, адже вони найбільше, мабуть, з категорії людей, які потребують уваги. Я знаю, що ваша організація спеціально до цього дня влаштовує якісь акції. Розкажіть нам, будь ласка. Так. Взагалі, що це за громадська організація? Давайте спочатку почнемо. Так. Я думаю, що потрібно, мабуть, розповісти про причини взагалі створення організації. Чому вона виникла? Причини досить глибокі. Ми знаємо є глобальні причини загальносвітові, є локальні, які стосуються нашої країни, і, можливо, персональні, які стосуються особисто мене, тобто про глобальні. Ми знаємо, що за дослідженнями ООН, Всесвітньої організації ООН, населення нашої планети, воно доросліше. Щоб не казати старіше, воно доросліше. І це є досить така серйозна глобальна проблема, тому що якщо на 2013 рік кількість людей похилого віку більше 60 років рахувалася десь 840 мільйонів людей, то на 2050 рік ця цифра планується вже порядка десь 2 мільярдів людей. Достатня кількість. Так, і це є проблема і соціального характеру, і економічного характеру, і багато інших речей, які з цим пов'язані. В нашій країні, в Україні, це проблема ще поглиблюється тим, що люди похилого віку, вони вийшли з іншої системи, так би мовити, соціальної, так? І їм дуже важко пристосуватись. До нашого середовища сьогодні. Так, до нашого темпу розвитку, до нашого середовища. І це також ще накладає додаткові зобов'язання на тих молодих людей, які зараз живуть і опікуються ними. І, в зв'язку з цим ви вирішили створити таку організацію? Так, і в зв'язку з цим було прийнято рішення створити таку організацію. Організація створена не так давно, декілька місяців тому, але її створенню передувала певна діяльність. Працюючи за постійним місцем роботи, ми відкрили такий проєкт, який потім отримав назву «Обдаровані мудрістю». Суть проєкту полягала в тому, що збиралася ініціативна група людей. Середній вік групи з 15 осіб був 75 років. І ці люди писали статті, ініціювали організаційну роботу з написання статей. І ці статті потім лягли в основу з написання книжок. Тобто ми цю роботу ведемо вже насправді з 2010 року. Достатньо часу. Так, і видали вже 4 книжки за цим проєктом і плануємо розвиватись далі. От, і коли ці книжки почали виходити в світ, тобто їх побачили люди, побачили Миколаївщину, а сам проєкт «Обдаровані мудрістю», він присвячений людям, які зробили внесок в розвиток Миколаївської області, Миколаївщини і таке інше, то до нас почали поступати така кількість заявок, що ми вирішили, що потрібно переходити вже на якийсь певний організаційний рівень. Тобто, якщо до цього це була якась така волонтерська діяльність, то ми вирішили створити цю організацію. Одна з ключових речей, яка допомагає людям ставати щасливими,
ми можемо бачити, я хочу показати. Продемонструйте нам таку велику книгу, так? Це проєкт Володимира Яковлєва, який, давайте я буду. Так, який присвячений людям поважного віку. Він, ми переглянемо з Іринкою. Так, він поїздив по всьому світу і зібрав приклади, коли люди в 70, 80, 90, 104 роки ведуть активний образ життя та досить задоволені своїм життям. Дуже активні, так? До речі, це ми сьогодні говорили вже про таких людей, так. Але за визначенням Всесвітньої організації здоров'я, якість життя вона полягає не лише в фізичній активності, вона полягає в досить складному такому комплексі. Це і розумова активність, і внутрішня заспокоєність, і відношення з навколишнім світом. Тобто ми вирішили застосувати в своїй організації «Інтелект» усі ці напрямки, і окрім написання книжок, тобто використання розумової діяльності, розумової активності як поліпшення якості життя, застосовувати ще створювати заходи, присвячені фізичним якимось вправам, поліпшенню взаємодії між людьми. Тобто одним з проєктів, який ми зараз розробляємо і плануємо робити, це навчання комп'ютерній грамотності. Так, от я коли готувалася, цікавилась про вас, це і навчання скайпу, і користування соціальними мережами Facebook. Як це зробити? Як ви це будете втілювати? Взагалі, я планую розробити три способи реалізації проєктів. Перший напрямок – це волонтерський. Тобто я вважаю, що ці курси комп'ютерні можна зробити за допомогою волонтерів. У нас є досить багато бібліотек, досить багато інститутів, які обладнані комп'ютерними класами. Тобто, щоб не витрачати кошти одразу на придбання техніки. Люди, які мають викладати, насправді ті програми, яким потрібно навчити людей, це не досить складні програми, це інтернет, це браузер, то це Word. Те, що для нас як так і треба, так знайомі, те, з чим ми стикаємося, користуємося, для людей поважного віку це може бути виявитися складним. Звичайно. Так, але звичайний студент, якому це цікаво, він може прийти і спокійно про це розповісти. Тобто будь-хто, будь-який студент, навіть я, яка там розуміюсь добре на інтернеті, може прийти і допомагати так, вам. Звичайно, так? Користуючись нагодою, хочу запросити таких волонтерів до нас. Хочуть долучитися до цієї акції, багато учасників? Так, до нас вже надходять листи як із боку пенсіонерів, так і з боку молодих людей, які хочуть нам в цьому допомогти. Поки що вона в організаційному плані. Які ще у вас плани, поділіться? Ось грамоті навчимо комп'ютерні. Чому ще будемо навчати наших поважних людей? Містян наш. У нас є, нещодавно вийшла стаття в газеті «Вечірній Миколаїв», в якій ми розповіли про свою діяльність. Там ми зазначили, що окрім вже тих книжок, які ми видали, ми ще плануємо найближчим часом вже виходить матеріал про трьох миколаївських мастерах різьба по дереву, які займаються. Це Леонід Шкаруба, Михаїл Ковалєвський, Юрій Адрабінський. Також у нас є напрацювання з таких видатних людей: Серафіма Сенкевич, Амвросій Ждаха, Володимир Зебік. Тобто ми плануємо залучувати також людей, які можуть написати якісь матеріали про цих авторів. Окрім того, в цій статті ми зазначили, що у нас планується напрямок «Миколаївщина мого дитинства». Тобто це для людей, які колись були молодими в Миколаєві, але з Миколаєва виїхали. І цю програму готує Віктор Книш, видатний діяч також нашої Миколаївської області. Окрім того, ще один з напрямків ми плануємо використовувати вже
існуючі наробки. Тобто ми про це заявили, і вже є декілька листів, вже приходили люди, показували, чим вони займаються, якісь наробки у творчій діяльності, науковій діяльності, і ми плануємо допомагати цим людям просувати їх наробки далі. Окрім того, у нас є партнерське співробітництво, якщо говорити про саме фізичні якісь можливості, з миколаївською компанією «Центр доктора Бубновського». Там приходять насправді люди досить поважного віку, навіть там 80-90 років, займаються спортом. Він зовнішньо виглядає як фітнес-клуб, але насправді це медичний заклад. Там є лікарі, є обслуговування, так, контролюють, міряють напругу, там усе інше. От. Поки що так. Так, ви так організовуєте таке активне життя для наших поважних людей, поважного віку. Розкажіть, будь ласка, а ось як надихаються от люди поважного віку? Вони завжди активні? Ні, вони не завжди активні, і тому саме тому вони і потребують нашої допомоги. Стимулювати їх трішки. Так, надихаються. Так? Я вважаю, що перше за все головним надихаючим фактором це є зацікавленість у тій справі, яку робиш. От, наприклад, хтось пригає з парашутом, хтось займається кунг-фу, так? Хтось пише статті або робить наукові роботи. Коли ми робили проєкт «Обдаровані мудрістю» і збиралася ініціативна група, про яку я вже казав, з 15 осіб, середній вік 75 років, то коли починалися розмови, якісь дискусії, навіть спори, в цих людей зажигалися очі. Вони виходили, з молодішими на 10 років звідти. Енергію, так, обмін енергії. Саме так, обмін енергією і зацікавленість в тій справі, якою займаєшся. Ось так долучити до молодості людей похилого віку можна активними діями. Скажіть, ви казали, що є прихильники вже і викладати, і навчатися. Багато вже людей, які хочуть навчатись комп'ютерній грамоті? Я думаю, що на першу групу вже є. Так, і коли ви хочете приступити до викладання? Плануємо десь за 2 тижні. За 2 тижні. Так, у вас є зараз змога привітати всіх наших людей поважного віку і запросити до себе на курс, будь ласка. Так, дякую. Вітаю всіх людей поважного віку. Бажаю всім щастя, бути активними, здоровими, і ми вам в цьому допоможемо. Приходьте, будь ласка, до нашої організації «Інтелект». Дякуємо вам, дякуємо, що завітали, привітали. Отже, у нас в гостях був Роман Пашнєв, голова громадської організації «Інтелект». З результатами навчання приходьте, беріть з собою людей похилого віку і будете ділитися. Ми запрошуємо вас. Дякуємо вам.